А ми продовжуємо нашу програму. Головною культурною подією сьогоднішнього дня була презентація книжки Оксани Забужко, її листування з відомим літературознавцем і філологом з діаспори Шевельовим. Ми запросимо пані Оксану сьогодні до нас в студію. Власне, ми вже її запросили. Вона прямо з презентації скоро з'явиться тут. Потім в нас студії буде Марія Бурмака. Ми будемо говорити про українську культуру, про українську музику. А зараз ми трошки поговоримо про українську економіку. Вже стало доброю традицією в нас, що ми запрошуємо тих людей, часом журналістів, часом просто відомих людей, які написали ту чи іншу цікаву статтю в українських виданнях, на блогах. На «Українській правді» з'явилася стаття Андрія Пишного, члена Ради політичної партії «Фронт змін». Стаття про український валовий внутрішній продукт. Що таке український валовий внутрішній продукт? Для мене особисто, як і для багатьох сучасних людей і економістів, це певний індикатор розвитку країни. Це те, скільки продукції загалом виробляє ця країна та чи інша країна, і скільки може продати, скільки грошей вона може заробити. Я писав на тому ж Фейсбуку, наша сторінка, до речі, телепрограми «Вечір з Миколою Княжицьким». Ви можете там задавати запитання до Андрія Пишного, який зараз буде на зв'язку з нами. А на цьому ж Фейсбуку я розміщав фотографії своєї невеличкої подорожі до двох країн – Камбоджі і Малайзії. Перше, що я робив, відкриваючи довідник, це дивився, який рівень внутрішнього валового продукту в тій чи іншій країні, щоб зрозуміти, як там живуть люди і куди я приїхав. Так от в Камбоджі на душу населення це в два рази менше, ніж в Україні, а в Малайзії це в три рази більше. А як живемо ми, українці, в сучасній Європі? В нас склалися певні стереотипи. Ми звикли, що найбіднішою і найвідсталішою країною ще в радянські часи була Албанія. Країна, якою керував диктатор, де були побудовані доти проти зовнішнього впливу, де люди жили надзвичайно бідно. Так от я сам для себе, людина, яка економікою цікавиться, але скоріше як журналіст чи як менеджер, нерегулярно, прочитав з великим здивуванням, що наш внутрішній валовий продукт, те, скільки ми виробляємо і заробляємо, вже значно менше від Албанії і в абсолютних числах, і в числах на одну людину, на одну душу населення. Що саме я побачив в невеличкому блоці, який нам надав «Фронт змін». До речі, це дуже хороший спосіб пропагувати ваші партії, чи ваших політиків, чи ваші політичні рухи. Пишіть, і ми будемо вас з задоволенням запрошувати. Отже, графіка, яку нам надав «Фронт змін» для цієї програми. Віктор Янукович перед виборами пообіцяв, що Україна впродовж 10 років увійде до двадцятки найрозвиненіших країн світу. Тобто Україні потрібно за 10 років збільшити ВВП зі 135 до 717 мільярдів гривень. Зростання ВВП в 5 і більше разів. Назвати цю маніловщину фантастикою буде ще дуже м'яко. Раніше влада втішала українців, що Україна третя знизу в Європі за рівнем життя. МВФ опублікував дані по ВВП на душу населення у світі за 2010 рік. Як виявилося, Україна вже не третя знизу, а друга, попереду Албанія. За світовим рейтингом Україна сота, Албанія 95-та, а зруйнована війною Боснія і Герцеговина вирвалася на 92-е місце. За даними уряду, в 2010-му імпорт товарів перевищив експорт на понад 9 мільярдів доларів. Для порівняння за кризовий 2009-й негативне сальдо торгівлі склало 5,5 мільярдів. Покращення – зростання негативного сальдо на 62%. За 2010-й державний та гарантований борг зросли на 36%, або на 54 з гаком мільярди доларів. У 2010-му середня ціна російського газу для України становила понад 250 доларів за тисячу кубів. Це рівно стільки ж, скільки коштує газ в ЄС. Україна на тисячі кілометрів ближче до джерел видобутку газу, ніж Євросоюз, але платить за нього так само, як і Європа. А Чорноморський флот Росії тим часом фактично безкоштовно базується на 19 тисячах безцінних гектарах української приморської території. Реформи в країні відбуваються понарошку. Завитовано, скасовано, внесено, винесено з парламенту пенсійну реформу, податкову, житлову, трудову, освітню. Після запровадження податкового кодексу 40% дрібних підприємств ліквідовано або в процесі ліквідації. Реформа освіти звелася до скорочення шкіл і університетів. Реформа медицини до такої ж оптимізації кількості лікарень. У бюджеті 2011 витрати президента збільшено на 40%, Генпрокуратури на 78%, утримання резиденції мисливського господарства на 50%, санаторно-курортних закладів на 80%. За даними Держкомстату, 12,5 мільйонів громадян за межею бідності, 5 мільйонам громадян не вистачає на харчі, 18 мільйонам не вистачає на одяг. А ми продовжуємо. Андрій Пишний, член Ради політичної партії «Фронт змін», автор статті, яку ми щойно цитували, у цьому невеличкому ролику, яку нам надала ця політична партія, сьогодні у нас в студії. Добрий вечір, пане Андрій. Добрий вечір. Дякую вам, що ви до нас прийшли. Дякую, що запросили. Хотів, щоб ви пояснили, що таке відбулося в Албанії,
І що таке не відбулося в Україні? Що ця країна, де, як я розумію, менше населення, ніж у нас, раптом економічно стала такою багатою порівняно з нами? Якраз в Албанії все гаразд, тому що Албанія зараз попереду України. Албанія займає 95-те місце за показником валового внутрішнього продукту, розрахованого на душу населення. Тобто так зване паритет купівельної спроможності. Ще не так давно влада вихвалялася тим, що ми треті знизу в Європі за рівнем життя. Сьогодні вже можна привітати, ми другі, Албанія вже попереду. Україна займає 100-те місце, Албанія – 95-те місце. До слова, так, Боснія і Герцеговина займає 93-те, якщо ви пам'ятаєте, там нещодавно завершилась війна. Тому дії нашої влади ми взагалі порівнюємо майже з стихійним лихом, якщо не з наслідками бойових дій по відношенню до власного населення. Цифри, про які ви показали, я вам за це дякую, це не політичні заяви. Ми свідомі і свідомо пішли на те, щоб показати українцям, як виглядає сьогодні Україна 2010 року, після року правління президента Януковича. Без будь-яких політичних заяв, виключно цифри, показники внутрішнього валового продукту. Україна в рейтингу в іноземних рейтингах. Загалом, як українці сьогодні живуть? Показники очевидні. 5 мільйонів українців на сьогоднішній день не мають грошей, аби купити їжу. 18 мільйонів українців не вистачає грошей, аби одягнутися. 80% бюджету українців витрачається на комунальні послуги і на їжу. До порівняння в Європейському Союзі 30%. Тобто говорити про те, що цей рік Україна прожила, ні. Україна цей рік виживала. І ті показники 4,2% зростання внутрішнього валового продукту – це смішно. І це насправді в першу чергу пов'язано з тим, що база порівняння була мінус 15% в 2009 році, це кризовий рік. Тому говорити про те, що це здобуток – ні. Для порівняння, країни, які розвиваються, отримали показник зростання внутрішнього валового продукту майже 7%. Тому... Дякую, дякую, пане Андрію. Ми продовжимо після невеличкої візитки представлення, яке підготували наші редактори. Андрій Пишний народився в селі Доброводи на Тернопіллі. Освіта – Чернівецький держуніверситет, спеціальність правознавство та Академія банківської справи НБУ. Захистив кандидатську дисертацію на тему «Правовий статус державних банків». Кар'єру починав викладачем рідного університету імені Федьковича. З 2000-го переходить на роботу в Ощадбанк, з 2004-го – ВО голови правління Ощадбанку. В 2007-му працює першим заступником голови правління іншого держбанку – Укрексімбанку. З травня 2007 по червень 2009 заступник секретаря РНБО. Зараз заступник голови Ради громадського руху «Фронтзмін» Арсенія Яценюка. Активний колумніст кількох видань. Ви працювали в Раді національної безпеки і оборони. Так, протягом 2 років. Це достатньо довгий час, щоб мати справді унікальний досвід і розуміти ті механізми і ті кроки, які необхідно зробити, перш за все, в економічній сфері, оскільки ми зараз говорили про економіку, щоб не було загроз. От в зв'язку з тим, що економічний стан України настільки складний, як це видно з вашої графіки, і є ріст, але цей ріст не є високим, які основні загрози ви вбачаєте зараз в тому, що буде відбуватися з нашим суспільством і з нашою країною? І виходячи з свого власного попереднього досвіду, і виходячи з тих аналізів, які робите ви зараз? Загалом, Рада національної безпеки і оборони – це унікальний орган. Він акумулює величезний обсяг інформації, він акумулює величезний інтелектуальний потенціал. Те, що він не використовується, це величезна наша проблема. Протягом 2 років, поки я працював, якраз займався питаннями економічної безпеки. І ми готували рішення, які пов'язані з тими загрозами, які були, і, власне, вони залишилися, і навпаки, лише підсилилися. Питання, пов'язані з структурою економіки України. Подивіться, будь ласка, на те зростання промислового виробництва, яким сьогодні вихваляється влада. Подивіться на його структуру, що відбулося. Ми повернулися в 2000-й рік.
Україна стала, дві третини нашого експорту – це сировина. Зменшилися питома вага галузей, які виробляють продукцію з високою доданою вартістю. Зменшилися обсяги продукції, яка потребує технологій. Ми знову стаємо сировинним придатком Європи і всієї економіки. Більш того, я хочу сказати, що 4,2% насправді за цей показник варто подякувати, але подякувати уряду Китаю і уряду Індії. Тому що це вони стимулювали власне виробництво і відповідно попит на нашу сировину. Тобто мається на увазі метал, Криворіжсталь? Абсолютно, абсолютно. Тобто насправді структура погіршилася, вона стала, залишилася, і ми повернулися до показників 2000 року в частині енергоємності, в частині сировинності, в частині енергонеефективності використання. Тому говорити про те, що які нові загрози. Сьогодні влада взагалі не працює над тим, аби справитися з тими загрозами, які є очевидні. А над чим вона працює, ви можете сказати? Над чим влада працює? Так. Ну, я так розумію, що в першу чергу вони працювали над тим, щоб спроєктувати, збудувати, зацементувати владну вертикаль. А для чого? Ну, для того, щоб президенту Віктору Федоровичу Януковичу було комфортно. Ну, це в першу чергу. Друге. Вони працювали над тим, щоб написати бюджет України 2010 року і бюджет України 2011 року. І перший, і другий бюджет не мають нічого спільного з бюджетом країни. Це бюджет утримання влади. Бюджет 2010 року. Витрати на утримання президентської адміністрації плюс 30%. Витрати 2011 року на утримання президентської адміністрації плюс 40%. На утримання лісгоспів і державного управління справами плюс 50%. А кажуть, що йде адміністративна реформа і велике скорочення державних чиновників. Чудове скорочення державних відсотків плюс 47% додалося у нас центральних органів виконавчої влади. Таке скорочення, ви знаєте, скоро до такого скорочення кабінетів не буде вистачати для тих чиновників, які скорочують. Тому задекларовані правильні речі. Насправді, задекларовані, вони не можуть бути неправильними, тому що насправді їх готували високі фахівці, їх готувала група Маккензі. Тому всі ці речі лягли в політичну браваду, відповідні гучні заяви, але далі за ними почалася практична реалізація. А група Маккензі... Оця практична реалізація, вона не має нічого спільного з тим, що було заявлено на початку. Група Маккензі, щоб пояснити для наших глядачів, це консалтингова якась компанія, так, наскільки я розумію? Так. В нас є декілька запитань з Фейсбуку до вас. Будь ласка. Олег Пустовгар. Питання до пана Пишного. Як йдуть консультації з партією «За Україну»? Чи створено не лише статутну, а й групу створення програм майбутньої єдиної партії? Яку з основних ідеологічних течій взято на озброєння? Лібералізм, консерватизм? Чи майбутня об'єднана партія залишатиметься лідерським проєктом? Перемовини, вони насправді щодо об'єднання, вони не завершуються. Вони як розпочалися, так вони в демократичному таборі, так вони і тривають. Наша позиція чітка і однозначна. Ми оголосимо про результат. Ми не будемо інформувати суспільство про те, що як відбуваються переговори. Переговори відбуваються складно. В Україні купа лідерів. В Україні купа людей, які вважають себе лідерами. Але в Україні насправді достатньо складно знайти щось спільне між ними. От сьогодні йде процес пошуку тих спільних речей, які можуть об'єднати і молодих політиків, і досвідчених політиків, і тих політиків, які зможуть привнести в опозиційний, в демократичний лагер не просто табір, не просто заяву про об'єднання, а нову якість опозиції. Тому що опозиція, яка не стане альтернативою, це програш. Це ще одне додатковий бал команді Януковича і Азарова. І це мінус втрачених можливостей української перспективи. Тому як йдуть переговори? Переговори йдуть важко. Переговори йдуть. І це головне. Ми обов'язково поінформуємо про результат. Але ми намагаємося якомога менше говорити про сам процес, аби не скомпрометувати, власне, саму ідею. Вона і так достатньо скомпрометована. Дякую. У нас насправді дуже багато до вас запитань, але ще одне ми побачимо. Яценюк чекає підписів опозиції за відставку Кабміну Азарова. Ви справді вважаєте це здійсненим? Всі знають, що достатньо голосів у вас немає. Навіщо це вам? Ну, насамперед, це наша політична позиція.
Віктор Федорович Янукович, президент України, допустився кадрових прорахунків, призначивши на посаду тих людей, які, по суті, йшли до влади, позиціонуючи себе як професіонали, господарники, реформатори. До чого вони дореформувалися, і як вони не господарювали, ми можемо з вами спостерігати вже сьогодні, навіть зайшовши в звичайний супермаркет, або подивившись в книжку для оплати житлово-комунальних послуг. Тому позиція чітка і очевидна. Сьогодні влада – це відповідальність. Віктор Федорович, ви отримали всю повноту відповідальності. Будьте ласкаві, зробіть те, що вимагає Конституція. Відправте у відставку уряд, який себе не виправдав, і результати діяльності якого сьогодні не влаштовують українців. Соціологічні опитування очевидні. 70% українців вважають, що Україна розвивається не в тому напрямку. Сьогодні влада отримала кожного другого українця в опозицію до себе. Яку ще опозицію потрібно? Більше 60% не підтримують владу. Тому позиція політична наступна. Уряд у відставку. Механізм сьогодні такий. Ми звернулися з політичною заявою, але лідер партії Арсеній Яценюк вніс в парламент відповідне подання. І аби сформувати навколо цієї заяви більшість демократичного табору, сьогодні ведуться перемовини. Ведуться достатньо складно. Це ще один, можливо, це відповідь на те попереднє запитання про те, а як йдуть переговори за Україну, а як йдуть переговори з іншим демократичним табором. Ось, будь ласка, зробіть певні кроки, навіть без об'єднання, без об'єднавчих з'їздів, підтримайте політичну позицію на відставку уряду, і, я думаю, буде чим вийти до українців. Дякую, пане Андрію. Андрій Пишний був у нас в гостях, член Ради політичної партії «Фронт змін». Андрій написав дуже цікаву статтю на «Українську правду», в якій стверджує, і не безпідставно, а так, як воно справді є, що економічна ситуація на Україні стала навіть гірше, ніж в Албанії, і одна з найгірших в Європі. А ми продовжимо говорити вже про культуру з Оксаною Забужко після рекламної паузи. Зустрінемось далі.